Астрологічний прогноз на 11 грудня. Овен. Як і раніше, велика ймовірність загострення хронічних захворювань, небезпечні фізичні перевантаження і невиправданий ризик. Не виключені проблеми у відносинах з друзями чи сусідами. Вони можуть змінити ваш настрій не в кращу сторону. Тілець. Можливі дрібні конфлікти з близькими людьми. Зайва недовірливість може послужити погану службу. Проявіть терпіння і доброзичливість. Близнюки. День здобуття внутрішньої свободи, осяяння, радості буття. Він сприятливий для знайомств та веселощів. Якщо друзі або родичі захочуть сьогодні приїхати до вас, погоджуйтесь. Спілкування з ними буде для вас корисним. Рак. Будьте готові до того, що спілкування з старшими членами сім'ї може зіпсувати вам настрій. Впоратися з ним допоможе почуття гумору. Хороший відпочинок і повноцінний сон повернуть бадьорість і оптимізм. Лев. Розташування зірок, як і раніше, несприятливе. Протипоказані фізичні навантаження, водні процедури і невиправданий ризик. Не виключено, що інтереси дітей чи близьких родичів зажадають від вас підвищеної уваги і особистої участі. Діва. Все буде сприяти зростанню вашої популярності і авторитету. Ваша думка не залишиться без уваги. Сприятливий день для зустрічей з коханою людиною, романтичних побачень. У сімейному житті все складатиметься добре. Терези. День пов'язаний з ілюзіями в стосунках з оточуючими. Зверніть увагу на своє здоров'я. Не слід перенапружуватися фізично і розумово. У цей період можливі травми, нервові зриви і загострення хронічних захворювань. Скорпіон. День сприятливий для спілкування в тісному сімейному колі. Можливі приємні несподіванки, візити родичів, маленькі сімейні свята. В недалекому майбутньому вірогідна складна фінансова ситуація і посилення негативних тенденцій у житті. Стрілець. Для жінок-стрільців день обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому житті. Вашу жіночність оцінять представники протилежної статі. Зірки не рекомендують сьогодні чоловікам-стрільцям проявляти активність у сфері професійної діяльності. Будь-яка ініціатива приречена на провал. Козиріг. Скоріше за все, нове знайомство дозволить по-іншому поглянути на ситуацію. Зірки пророкують зростання популярності і авторитету чоловіків-козирогів. Уміння знайти ключ до жіночого серця і душевна щедрість принесуть успіх в любовних справах. Водолій. Мінливості долі можуть перешкодити вам реалізувати задумане. Ситуація може скластися таким чином, що вам доведеться вирішувати безліч питань одночасно. Уникайте непотрібних суперечок, гострих дискусій. Остерігайтеся заздрісних і агресивних людей. Риби. День планування майбутнього. У багатьох риб посилиться інтуїція. Ви зможете краще уявити майбутнє. Щоб уникнути повтору помилок і прорахунків, проаналізуйте минуле. Попереду приємні несподіванки. Це був астрологічний прогноз на 11 грудня.